заходах в Празі? Ну, рішень як таких немає, тому що це була неформальна зустріч, тому я не можу сказати, що я задоволений. Я буду задоволений, коли я побачу результат. Але це була важлива нагода прояснити позицію України, краще відчути і зрозуміти позицію окремих країн і домовитися про деякі конкретні речі, наступні кроки і по зброї, і по санкціям, які призведуть вже незабаром до результату.